Отже, сьогодні до нашої студії завітала молода представниця програми обміну Дар'я Казимир. Доброго ранку. Доброго вітаю ранку. Тебе в нашій студії. Вітаю з цим святом. Я знаю, що ти дуже тісно пов'язана з цим святом. Ти його і бачила, і зустрічала. Ти знаєш як. Отже, давай трошки поговоримо. Можливо, чим відрізняються все ж традиції. Ну, багато традицій взагалі відрізняється американські від українських, і те, що прийнято святкувати в нас Нового року, це, в принципі, і є американське Різдво. І перш за все, треба сказати, що, в принципі, усі ті звичаї та традиції, котрі ми виховуємо із покоління в покоління, передаємо в Україні, вони такі ж і в Америці. Наприклад, американці також ставлять різдвяну ялинку, хоча, так, в нас, наприклад, вона називається новорічна ялинка. А у них різдвяна. Різдвяна. Цікавий факт, що вони ставлять різдвяну ялинку одразу після Дня подяки, буквально на наступний день після цього свята. І вже вся родина готується до Різдва, прикрашає дім, знімає осінні декорації, але вішає нові новорічні. Тобто все швидко відбувається. Дуже да? швидко, так. Отже, ти була саме, розкажи більш детально все ж, як це починається. Я знаю, що Різдво починає святкувати ще 24-го. Так. Це називається святвечором. Тобто уся родина збирається разом і вже напередодні Різдва святкує саме свято. Тобто в них є така традиція збиратися близько вечора, коли вся родина сідає за великий стіл. А там небагато їжі знаходиться, як у нас. Коли стіл ломиться від цього цієї кількості тобто страв. Американці, ну, американці більш стримані в цьому плані, так. Але кожна родина приносить якусь свою їжу. Наприклад, я святкувала із своєю родиною, вони також запросили і тіток, і бабусю з дідусем. І таким чином кожна нова частинка родини принесла щось своє. Можливо, є якісь традиційні страви саме, які ставлять і мають ставити на стіл? Ну, таких традиційних, як в нас олів'є чи традиційні салати, такого все ж таки немає, але вони готують обов'язково якесь запечене м'ясо, що буде для всієї родини, гарнір, салати і також яблуневий або якийсь інший пиріг на десерт. Угу. Тобто, ну, все стримано, все, але святкують усією родиною. Святкують усією родиною, діти дуже полюбляють Різдво і знаходяться у цьому перечутті свята, перечутті того, що скоро вони отримують подарунки. Угу. Стосовно подарунків, що чи справді так шукають у панчохах? Ну, це справді так, але взагалі поділяється, оскільки є святвечір, що напередодні Різдва, 24-го ввечері, коли збирається родина, і є 25-го зранку, коли приходить Санта-Клаус, в принципі. Тобто 24-го з вечора вони відкривають подарунки від бабусів, від дідусів, від всього кола родини, а саме 25-го вважається, що приходить Санта-Клаус і приносить подарунки від себе. Тому діти ще мають нагоду о 6-й ранку 25-го числа відкрити іще більше подарунків. Слухайте, мені подобаються такі традиції. Я б теж хотіла так і 31-го, і 1-го. А потім ще в панчохах шукають додаткові подарунки. Боже, скільки подарунків. Ну, знаєте, таке Різдво можна. Дійсно багато. І 24-го на вечір в моїй родині, 25-го зранку усе було просто, весь дім був забитий цими подарунками, обгортковою бумагою, папером. Тобто всі були у цьому різдвяному настрої. Боже, я уявляю просто. Ну, у нас є навіть фото з твоїх. Давай подивимось, може виведуть на екрани, трошки прокоментуй їх. Так. Це наш дім, і це так, як ми прикрасили, в принципі, нашу залу, наша новорічна ялинка, і ви вже бачите там перший подарунок, це було якраз після Дня подяки, 26 листопада. Так. 26-го. І тобто одна з американських традицій, котрої немає в нас, це Elf on the Shelf. Тобто це традиція, коли маленькі дітки отримують цього лялькового ельфа. Ага. Кожен має назвати свого ельфа своїм якось особистим іменем. І щоранку ельф буде приходити і щось псувати або якось бешкетувати у домі. І тому діти дуже-дуже полюбляють цього ельфа, їм дуже цікаво кожного ранку прокидатися і знаходити, що ж такого не робив ельф. Хоча насправді всі знають, що батьки ввечері дуже плідно працюють над тим, щоб придумати якусь нову забаву. Тобто ось такі секрети розкриваються, то не ельфи, то батьки, так? То батьки все. Так, а ось у нас є на столі подаруночок такий, це тобі подарували чи?
Ну, взагалі, одним з моїх подарунків до Різдва це була подорож до Сан-Франциско. Оскільки моя родина взагалі походить, вона живе в штаті Джорджії, але походить із Сан-Франциско. І таким чином вони мене запросили відвідати у різдвяну подорож до цього міста. І ми були на найбільшій ялинці у Сан-Франциско. І звідти мені подарували ось такий Golden Gate Bridge. Це сувенір або статуя великого знаменитого червоного моста. Тобто ось такий сувенірчик, щоб на пам'ять назавжди пам'ятати, так? Різдва. Тобто майже нічим традиції не відрізняються. Ми святкуємо всі однаково, просто різні. По-різному називаємо, по-різному, так як вже сказала, є новорічна ялинка, для них це різдвяна ялинка. А для них, в принципі, Новий рік як свято, це не таке велике, як Різдво. Ось якщо ми чекаємо Нового року, ми чекаємо саме цього зимового святкування, це для нас зимова казка, то для них зимова казка – це Різдво. Я взагалі вважаю, що у них є от зимові канікули, а є різдвяні канікули. Вони якось це відокремлюють один від одного, і Різдво для них – це дуже особлива пора року. Угу. Тобто, а скажи, будь ласка, чи як ти взагалі ставишся до того, що зараз от у нас сьогодні, ну, в Україні в цьому році в... Ну, взагалі я вважаю, що це правильно, оскільки ми живемо за різними календарями, і те, що одні святкують Різдво в ніч 6 на 7, а інші католики святкують з 24 на 25, то, ну, це лише ще один привід для нас, аби мати додатковий вихідний і провести його своєю сім'єю. Тобто ось на такій позитивній ноті ми тоді вже завершуємо. Дякуємо тобі за твою історію, за те, що поділилася з нами традиціями. Тепер більш краще дізналися, ретельно вже тепер знаємо все, про ці